музичну систему Wallmount CD Player. Це у нас моделька KC806. Візуально нова, єдине, не працює CD-диск, тобто він його розкручує, але пише потім NoDisk. Не знаю, з чим зв'язано. Все решта перевірив, Bluetooth працює, з USB флешки музику відтворює, радіо працює, AUX працює. По комплектації в нас пульт, батарейки в комплект не входять. Так само диск і USB-карта, це моя для перевірки, в комплект не входить. Тобто сама музична система, пульт, кабель USB Type-C на USB і блок живлення. Плюс в тому, що дана система працює від Type-C, і тут в нас USB. Якщо немає світла, можете включити в звичайний Powerbank і насолоджуватися звуком. Переходимо до перевірочки. Включаємо систему. Ось він зразу стає на CD. Включилася підсвіточка. Пише read, де розкручування диску. Але потім він пише тут no disk. З чим зв'язано, не знаю, але давайте чекати вже не будемо, щоб не витрачати мій і ваш час. Далі в нас USB. Це в нас флешечки. Далі в нас FM. Розуміємо, наскільки це важливо. Нажимаємо і утримуємо кнопочку вправо. Він буде сканувати, бачите, пішов сканувати на наступну станцію. Чим не гірший, а навпаки, кращий. Звісно. Радіо чудово працює, апарат повністю працює. Комплектація ще раз пульт, сам центр, кабель і блок живлення. Ну, коробка, понятно, і упаковка. Лайк за відеоляд, все.